Справжній митець не повторюється, а тому пані Вероніка вишиває лише ексклюзив. Стверджує, з понад півтисячі її робіт не знайдеться жодної однакової. За 70 років життя понад 70 виставок. І на кожну майстриня готувала щось нове та унікальне. Однак упізнає кожну свою сорочку. Я коли на свято бачу, йде там дівчина чи чоловік, бачу мої сорочці. Мені так ніби, знаєте, приємно. А впізнаєте всі свої сорочки? Звичайно, ну що, навіть першу сорочку впізнав. Звичайно. Звідки така любов до вишивання й гадки немає. У великій родині, де рано померла мати, нікому було вчити рукоділлю. Однак для майстрині з понад 50-річним досвідом це досі сакральний процес. Ніщо так не заспокоює нервову систему, як вишивок. Ніщо. Це просто ліки для душі. У шедеври пані Вероніки закохуються навіть іноземці. Каже, що лишень у Африці та Азії їх поки що не знайти. І хоч вишивання нині – то її щоденна робота, однак до національного символу ставиться трепетно. До церкви завжди. Хай навіть я вдягаюся не для людей, я вдягаюся для своєї душі. Ну, спочатку люди якось так, знаєте, ну, не то, що якось так здивовано, бо було не прийнято ходити вишиванці. Пані Вероніка вважає, не кожен здібний до вишивання. На її думку, найголовніше – це… Бажання. Бажання. І, ну, треба мати, як вам сказати, це дається тільки від Бога. Такий хист художника. Щоб ти могла намалювати, щоб ти бачила, просто я кажу, бачиш дерево, навіть сохле, і ти бачиш там орнамент, який можна застосувати. У композиції красивої вишиванки найбільше цінує гармонійне поєднання. Можна любими кольорами зробити прекрасну річ, але це просто, ну, треба, щоб була гармонія, знаєте. Наділена українським відчуттям естетики, вишивальниця віднаходить натхнення у природі. І саме вже листя так з дубів попадало. Я взяла кілька листів з собою, там збирала жолудів, прийшла додому. Можна щось зробити. Розіклала на столі. Зошит у клітинку і намалювала. От звідси нам. І звідси назва – осінні барви. Це дуже просто. У свої 70 жінка має що оповісти і про власну життєву філософію, і про подаровані видатним діячам вишиванки, і про улюблену українську поезію. Майстриня стверджує, що життя – це рух, і воно тоді має сенс, коли людина має життєве покликання. Олена Демчук, Анастасія Бачук та Антон Киричук. Новини Рівного.